Щонайменше 164 протестувальники загинули, ще більше 6 тисяч – затримані. А влада Казахстану звітує про придушення протестів в Україні. Днями на державному телебаченні показали так зване зізнання затриманого, який, мовляв, за гроші брав участь у протестах. Коли мітинг почався, я спугався, повернувся в квартиру, переночував, а на наступний день вирішив поїхати додому, і мене задержали. В селі Самсу воєнні. У побитому чоловікові упізнали киргизького джазового музиканта Вікрама Рузахунова. Він приїхав до Казахстану на гастролі, але невдовзі зник. Російська інтервенція не припиняється. До Казахстану продовжують перекидати військових з блоку ОДКБ, здебільшого з Росії. За даними проєкту «Інформнапалм», задіяно, зокрема, підрозділи, які брали участь в окупації Криму та Донбасу. Російські літаки виконали вже більше 20 рейсів, транспортуючи техніку та десантників до Казахстану на запрошення самої ж місцевої влади. З Казахстану евакуйовано групу з 33 громадян України. В українському міністерстві закордонних справ засудили жорстоке придушення протестів, а в ООН закликали до стриманості усіх сторін конфлікту. Очевидно, що всім демонстрантам слід бути мирними. Люди мають право виражати своє невдоволення, але це треба робити мирно, а сили правопорядку мають захищати це право та діяти стримано. Відомо, що наймасштабніший протест в історії Казахстану супроводжували погроми та акти мародерства. Чимало розбитих вітрин, спалених автівок та обнесених крамниць. А утім, зараз магазини поступово відкриваються. Воровали все, то, що під руку попадається. От, обувь, одежда, от, косметика там. Розгромили банкомати, от, витащили гроші, техніку. То, что не могли унести, просто сломали. Всего в Алматы у нас 68 магазинов. Во время беспорядков 15 были полностью разграблены, 11 еще частично пострадали. То есть, ну, примерно треть всех магазинов. Протести почалися після стрімкого подорожчання скрапленого газу. Утім, з економічних вимоги швидко переросли у політичні. Головне невдоволення людей викликає те, що попри усі природні багатства, більшість населення живе у бідності. Також багато хто скаржився, що навіть після відходу безмінного Нурсултана Назарбаєва з посади президента, він та його оточення продовжували контролювати казахську політику. Доля самого Назарбаєва наразі... Скажи Путіну «ні». На Михайлівській площі у Києві відбулася акція на підтримку казахстанців, які вийшли на свій майдан проти свавілля влади. У середмісті Києва з прапорами Казахстану, України, кримсько-татарського народу зібралися небайдужі та політичні біженці з Казахстану. Вони закликали лідерів демократичних держав сказати Путіну «ні» і не піддаватися на ультиматуми Кремля та побажали перемоги та витримки казахстанцям у боротьбі за свободу. Сьогодні тримає окупація Казахстана Російської Федерації. Не мої слова, по-моєму, Блінкен вчора говорив в своєму вступленні, що русські, коли приходять в чужий дом, їх оттуда буває дуже трудно попросити. Русські, приходя в чужий дом, вважають цей дом своїм. То, що я зараз сказав, це не говорить о суді і природі русского народа, но это говорит о постоянной судьбе их правителей и русского империализма. Они всегда занимают чужие земли, чтобы уничтожать народы, которые живут на этих землях. А, держитесь. Украина с вами. Украина прошла много революций. Сейчас у нас есть агрессия России. У нас есть оккупированные территории, идет война. Мы знаем, что казахи борются за свободу. Мы знаем, что на мирных протестах не было террористов, не было никаких преступников. Мы прекрасно видим и понимаем, даже при отрицании
отрезанном Казахстане интернете. Мы прекрасно понимаем, что это простые обычные люди вышли на борьбу против несправедливости, на борьбу за свободу и за лучшую жизнь. Поэтому украинцы вас поддерживают. Украинцы за вас. Простой народ Казахстана. Слава Украине и слава Казахстану. Долга Казахстан. Над середмістям Києва пролетів казахстанський прапор. Величезний стяг пронісся над столицею на дроні. Так хотіли привернути увагу громадськості до жорстокого придушення протестів у Казахстані. Національний стяг здійнявся біля арки Дружби народів та пронісся над Майданом Незалежності та Алеєю Героїв Небесної Сотні. Можливість відчути себе серед учасників кримського спротиву російській окупації. Адвокат Микола Полозов презентував свою книгу «Процес 26 лютого». У ній йдеться про мітинг за територіальну цілісність України, який відбувся 26 лютого 2014 року біля будівлі Верховної Ради Криму. Тоді щонайменше 10 тисяч кримських татар та інших проукраїнських активістів вийшли на мітинг під стіни кримського парламенту, щоб не дозволити проросійськи налаштованим парламентарям ухвалити капітулянське рішення. У книжці розповідається про судилище окупантів, розпочаті у 2015 році, та переслідування. Йдеться, зокрема, про справу заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Полозов планував презентувати книгу ще у березні 2020 року, але втрутилася пандемія. Презентація вже відбулася у Чернівцях, Львові та Тернополі. Замовити книжку можна в інтернеті. Для мене було важливо, щоб моє почуття як людини, яка взагалі нічого не знала про Крим, нічого не знала про кримських татар, щоб я мог свої враження від цього знайомства з народом Кремля і, звичайно, з Ахтем Ага, щоб ці враження теж могли почути і інші люди. Це питання волі до свободи, до боротьби і до супротива тої окупації, яка здійснюється не тільки територіально, а насамперед у головах. Тому, коли ми бачимо такі приклади, ми, можливо, знаходимо в собі теж сили чинити цей опір ментальної окупації. Російські окупанти застосували артилерію. Український воїн зазнав бойового травмування. За повідомленням штабу об'єднаних сил, боєць нині у шпиталі. Його стан називають задовільним. Ворог застосував 120-міліметрові міномети неподалік Попасної на Луганщині та Катеринівки на Донеччині. Також окупанти застосували протитанкові ракетні комплекси, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Українські захисники вгамували ворога вогнем, але на ранок понеділка обстріли поновились. У бік Пісків противник відкривав вогонь зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Завдяки зусиллям наших воїнів, рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. В Одесі на гарячому схопили російського спецагента. За даними Служби безпеки України, він планував серію терактів на Одещині та саме вербував виконавця злочинів. Агентом виявився іноземець, який часто приїжджав до України. За вказівкою російських спецслужб, у грудні минулого року він організував підпал автівки українських армійців в Одесі та облив фарбою пам'ятник загиблим на війні українцям. Надалі агент мав пошкодити офіс волонтерських та патріотичних громадських організацій, а також військову техніку. Йому оголошено підозру у вчиненні теракту. Таким чином, російські спецслужби хотіли провести інформаційно-психологічні спецоперації в контексті нібито наявності на території Одеського регіону проросійського підпілля та антиукраїнських настроїв населення.
Співробітники СБУ затримали організатора під час його зустрічі з виконавцем. Зокрема, зловмисник ставив нове завдання щодо підпалу військової техніки та передавав гроші за попередній підпал автомобіля ЗСУ. Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Штам Омікрон продовжує швидко поширюватися світом. Він уже з'явився не менш як у 128 країнах. Однак усе більше підтверджується те, що при новому варіанті коронавірусу хвороба протікає легше, ніж за попередніх штамів. Так, в Ізраїлі побито рекорд за добовим числом нових заражень. Виявили більше 17 тисяч випадків ковіду. Але госпіталізувати довелося лише більше 300 пацієнтів. Розпал спалаху Дельти щодня до лікарні потрапляли 1300 людей. При цьому на 1000 інфікованих припадало 10 тяжкохворих. Зараз лише двоє. Наразі, здається, вірус не такий небезпечний, як попередні варіанти, але він швидко поширюється і зростає кількість госпіталізацій. Ми вже відкрили одну палату, і вона переповнена. Тепер відкриваємо друге відділення. У Бельгії також зафіксували антирекорд. За добу виявили більше 27 тисяч заражених. Кількість госпіталізацій також збільшується. Але про зростання тяжких випадків не повідомляють. Ми очікуємо, що пік захворюваності припаде на середину січня. Можливо, буде від 30 до 125 тисяч інфікованих за день. Бельгійська влада поки що не планує посилювати карантинні заходи і вводити обов'язкову вакцинацію. У Мексиці з кінця грудня також дедалі більше заражених за добу. При цьому курорти країни заповнені туристами. Великої загрози від поширення омікрону влада поки не бачить. Сплеск захворюваності спостерігає в мегаполісах Індії, хоча госпіталізацій небагато. За попередню добу в Україні виявили 179 тисяч нових випадків COVID-19. При цьому у більшості заражених є легкі симптоми захворювання або їх немає взагалі. Проте влада побоюється, що омікрон почне поширюватися і у сільських районах. Там система охорони здоров'я слабша, ніж у містах. У результаті лікарні можуть бути переповненими. У багатьох індійських містах запровадили нічну комендантську годину, а у вихідні людям забороняють без особливої причини виходити з дому. Окрім того, тимчасово закрили школи. Хлопчик Сохаїл загубився в аеропорту Кабула під час хаотичної евакуації минулого року. Нещодавно його знайшли та повернули дідусеві. Мухаммад Касе Розаві каже, що це історичний день. Сохаїлу було лише 2 місяці, коли 19 серпня минулого року батьки передали його американському солдатові через баркан аеропорту. Вони боялися, що йому загрожує смертельна небезпека. Потім хлопчик у метушні зник, оскільки тисячі людей намагалися утекти з Афганістану через прихід до влади угрупування «Талібан». У листопаді, завдяки публікаціям в інтернеті, його виявили у родині водія таксі Хаміда Сафі. Він назвав хлопчика Мухаммад Абед і ростив як свого сина. Я зайшов в аеропорт і побачив дитину, яка лежала на підлозі в дуже поганому стані. Я озирнувся, показав дитину багатьом людям навколо, але ніхто не знав, чия вона. Я зателефонував одразу дружині, яка була вдома, і відмовився їхати до Америки. Я привіз дитину додому, купив їй молока. З того часу ми дбаємо про нього. Через 7 місяців перемовини прохань, а також після короткого ув'язнення в поліції, Сафі передав хлопчика його дідусеві. Той 2 дні та 2 ночі їхав з північного сходу країни та віз подарунки родині Сафі, включаючи вівцю, горіхи та одяг. Дружина таксиста каже, що відпускати хлопчика їм важко, але він має жити зі своїми батьками. Мама та тато Сухаїла зараз у США. Його батько – колишній охоронець посольства США у Кабулі. Коли він передав хлопчика через огорожу, слідом збирався перебратися сам. Проте на той момент таліби стали відганяти людей від паркану. Пізніше убитим горем батькам сказали, що дитину швидше за все вже евакуювали до США, тому вони зможуть знайти її там. У результаті вони вирушили на військову базу у Техасі. Тепер сподіваються, що незабаром зможуть побачити свого сина.